Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Неспокійний понеділок вночі для окупантів. Пролунали вибухи у Двоївці, В'язьма, аеродрома, спільного базування, військовий та спортивний аеродром Смоленській області, розташований за 9 кілометрів на південний схід від міста В'язьма. Як передають джерела, аеродром атакували понад 17 безпілотних апаратів. За даними телеграм-каналу «Топорпумсте», одна з матерів пілотів здала аеродром разом із сином за 30 тисяч доларів, навела дрони саме в казарми та підстанції і літаки. Згідно даних, «Топорпумсте» декілька винищувачів, призначених для навчання, спалило. Крім того, здетонували склади з ракетами та загорілися паливно-мастильні матеріали, а загинуло до 20 чоловік. За 1992 року до листопада 2009 року на аеродромі базувався 44-й окремий вертолітний полк бойового управління, на озброєнні якого стояли гелікоптери Мі-8 та Мі-24. 14 липня 1992 року був виведений у В'язьму з НДНР у період виведення західної групи військ. У 2009 році полк переформовано на 378-му авіаційну базу армійської авіації. Пізніше авіабазу знову переформатували у 440-й окремий гелікоптерний полк. Зараз окупанти цього полку беруть активну участь на фронті в Україні, регулярно зазнають втрати. Тепер і авіабази у них немає. А так, по території агресора побільшало, вони стали більш точними та якісними. Ініціатива перейшла до наших рук. Висновки та прогнози експертів обнадіюють. Під кінець 2024 року ми стали свідками сотні і тисяч ударів по території країни-агресора як по прикордонню, так і по глибокому тилу. Під найбільшою загрозою українських БПЛА перебувають підприємства, які пов'язані з енергетичною інфраструктурою, зокрема системно і рясно цвіте бавовна на російських нафтозагонах. Навіть тих, які знаходяться на відстані понад 1000 кілометрів, і хоча під для кожного вибухового інциденту ворог традиційно звітує, що потерь ні, що все, що летить над їхньою територією, успішно збивається, глушиться засобами РЕБи, втім відеоролики у соцмережах, на яких палають резервуари з паливом, говорять про протилежне. Тож, як можна оцінити результати цих ударів, який конкретно ефект, або, як зараз модно казати, профіт від цього отримує Україна, головне, наскільки це реально впливає на хід війни. У коментарі «Коринформу» військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що удари, які останнім часом завдавалися силами оборони України по території РФ, були переважно орієнтовані саме на підприємства нафтопереробного типу, тобто об'єкти, які пов'язані з енергетичною інфраструктурою країни-агресорки. І не просто так, як і склади озброєння. До речі, ці підприємства, за його словами, хоч і вважаються комерційними, утім, однак, є невід'ємною частиною забезпечення російських окупаційних військ паливно-мастильними матеріалами, які поставляються безпосередньо у зону бойових дій. Ті ж клинці – це важливий транзитний вузол Лубянській області для транспортування і матеріально-технічного забезпечення паливно-мастильними матеріалами, яке здійснюється у інтересах російської Міноборони. Тож нафтові бази, які стали об'єктами атак БПЛА, є цілком собі законними військовими цілями, каже військовий експерт. Якщо раніше ми спостерігали за тим, як ЗСУ системно завдають ударів по ворожих складах з паливно-мастильними матеріалами, по інших об'єктах на тимчасово окупованих територіях України, то зараз уже йдеться про тилову зону самої Росії, причому ту зону, яка знаходиться за 1000 кілометрів від кордону з Україною, атакована нафтобаза в Санкт-Петербурзі, яскравий тому приклад, додав пан Коваленко. Такі удари не просто порушують загальний ланцюг постачання паливно-мастильних матеріалів, але й б'ють по експортних можливостях Росії. Експорт енергоносіїв також фінансує бюджет РФ, який орієнтований на підтримку війни проти України, підкреслив наш співрозмовник. Тому щоразу, коли відбувається ось таке вибиття із загальної системи логістики та виробництва паливно-мастильних матеріалів якогось об'єкта, то порушується загально ось цей ланцюжок, порушується постачання внутрішньо не тільки в тій самій зоні бойових дій, а ще й глибше. Коли зупиняється навіть на 2-3 доби або на тиждень подібне підприємство, то це має суттєвий вплив на можливості агресора постачати відповідні матеріали палива до зони бойових дій. Якщо раніше ми говорили про те, що дуже важливим є порушення забезпечення та пропорційного розподілення боєкомплекту між російською артилерією, бо, приміром, якщо немає снаряда, гаубиця не стріляє, то в даному разі щодо палива йдеться навіть про більш ефективніший вплив. Адже якщо немає палива, то ворожий танк БТР
не їдуть. Якщо немає палива, то не поїде вантажівка, яка не доставляє окупантам в зону бойових дій ті ж снаряди для артилерії, інше озброєння тощо. Тобто на рахунок ударів по таких об'єктах на території Російської Федерації відбувається комплексний вплив, і цей вплив дійсно дуже ефективний, наголошує аналітик. Кожен такий інцидент впливає не тільки морально-психологічно на росіян, які відчувають на собі те, що війна вже поруч, але це і більше розгорнутий вплив як військово-технічного, економічного та і прямого військового характеру. Кожен такий вибух, кожен такий інцидент – це невеличкий внесок у загальну скарбничку здобутків на шляху до перемоги над Росією. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!